складні трюки, підтримки та перевороти. І все це під музику. У Львові триває 11-й всеукраїнський турнір пам'яті заслуженого тренера України Олексія Чернявого. Діти виконують індивідуальні вправи, дуети та тріо. Змагаються хлопці, дівчата та змішані пари. Кирило мене підбрасував, я робив через нього. Ще ми робили стойку в руках. На змаганнях можна оцінити вміння учасників із 17 міст України. Є також гості із Польщі та Молдови. Це один з наймасштабніших турнірів з акробатики, який проводять у Львові. Поєднують собі всі розрядні категорії, які у нас є в акробатиці, від 3-го юнацького до програми майстрів спорту і категорії, які виходять на міжнародний рівень. Не менш цікаво, ніж на сцені і за кулісами, тут спортсмени відточують свою майстерність перед виходом до суддів. Перед виходом на сцену ми розминаємося, аби на килимі чогось не завалити і щоб все добре зробити. Турніром пам'яті Чернявого акробати підсумовують рік, а також тут учасники можуть підвищити спортивне звання. Софія Козиренко, Альбіна Дмитрова, «Правда. Спорт», телеканал НТА.